Вітаю вас! 29 липня на календарі. Про найважливіші новини з суботи розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску далі. Обрали нового голову. Продовження скандальної сесії Хустської райради. Нововведення у МРЕФ. Нові тести для майбутніх водіїв. Неремонтований роками, автошлях дочекався своєї черги. Літній відпочинок. Чи є для цього в Ужгороді облаштовані зони? Адвокати у поміч. Безкоштовна правова допомога. Відновлений садок. Плоди співпраці із закордонними партнерами. Урочисте відкриття. Фестиваль духовної пісні. Вчора, 28 липня, у випуску новин ми розповідали про скандальну сесію у Хусті, на якій рішенням більшості достроково припинили повноваження Олександра Пацкана та зняли його із посади голови районної ради. Під гарячу руку потрапив і його заступник, що так само на сесії не з'явився. Сьогодні ж депутати знову з'явилися у сесійній залі райради, аби переобрати нового голову та вирішити проблемні освітні питання. Деталі – далі у сюжеті. Другу половину восьмої сесії Хустської райради розпочали у звичному режимі, хоча і у вихідний день. Причина – відсутність голови, а точніше – його усунення з посади. Тому на порядок денний винесли питання виборів нового голови. Можна приступати до голосування по обранню голови Хустської районної ради. Є скринька опечатана без сторонніх листків. Можемо починати. Все згідно з чинного законодавства. Вибори проходять за процедурою таємного голосування. Пропозиція щодо кандидатури лише одна – Юрій Іванчо. Є інші пропозиції, інші питання. Приймається. Головою райради обрано Юрія Іванчо. 24 голоси «за». Він і приймає присягу. Урочисто присягаю, щоб довірно служити громаді та народові України, необхідно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. У нас рішенням створена комісія, яка спільно із попереднім головою буде вирішувати оці питання, ну і зі мною, відповідно, разом буде вирішувати оці питання, яким чином демократично і тактовно здійснити оцей процес передачі майна районної ради. Ну, я надіюся, що це буде чесна, спокійна і плідна праця. За такою ж процедурою проводять вибори і його заступника. За Михайла Калинича проголосувало 23 депутата і один за не підтримує жодного кандидата. Далі нагальне освітянське питання про внесення змін до бюджету, де передбачені кошти на зарплату працівникам освіти. Рішення також прийнято. За рахунок вчорашнього засідання нам вдалося трошки розблокувати роботу районної ради. І перші кошти направлені із вільних залишків бюджету району вже направлені вчора на виплату працівникам, технічним працівникам освіти заробітної плати. Люди не повинні страждати від того, що вони не можуть отримати зароблені кошти. Депутати висловили сподівання, що новопризначені керівники будуть працювати краще, ніж їх попередники. І вкотре наголосили, що працюють вони в першу чергу для району та людей. Тому всі рішення мають бути виправданими. У п'ятницю, 28 липня, Мукачівський міськрайонний суд почав розгляд адміністративного позову Закарпатської обласної державної адміністрації до Мукачівської міської ради щодо скасування скандального рішення міськради про перейменування декомунізованих вулиць у Мукачеві. На судове засідання прийшов голова ОДА Геннадій Москаль. Натомість ніхто із представників Мукачівської міськради, незважаючи на повідомлення про розгляд справи, не з'явився. Нагадаємо, 5 квітня 2017 року голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль підписав рішення про перейменування трьох вулиць у Мукачеві, що мали імена радянських діячів. А вулицю Ярослава Галана у Мукачеві перейменували на вулицю Степана Бандери, вулицю Івана Туряниці на вулицю Романа Шухевича, вулицю Івана Локоти на вулицю Володимира Зайця.
Натомість 6 липня на сесії Мукачівської міської ради рішення москаля вирішили скасувати і перейменувати вулиці по-своєму. Степана Бандери на вулицю Любомира Гузара, а вулицю Романа Шухевича на Андрея Шептицького. Крім того, депутати вирішили присвоїти відгалуженню вулицю Трудової назву «Тупик Геннадія Москаля». Зрештою, рішення міськради буде скасоване. Суд виніс ухвалу про забезпечення позовних вимог, якою заборонив єдиним інформаційним системам України виконувати рішення міськради. Таким чином, перейменовані розпорядженнями ОДА вулиці Романа Шухевича та Степана Бандери у Мукачеві і далі залишаються із цими назвами. Щоб отримати водійське посвідчення на керування легковим авто, більше не потрібно знати все про вантажівки та автобуси. Із 1 липня в Україні запрацювала нова система здачі екзамену УМРЕФ. Втім, для водіїв це не всі сюрпризи. Підписавши угоду про асоціацію із ЄС, Україна взяла на себе зобов'язання внести зміни до законодавства відповідно до європейських норм. Чого саме вони торкнуться, дізнавалися наші журналісти. Випадковий білет, 20 запитань, 20 хвилин на роздуми і право на дві помилки. Саме так проходить тестування майбутніх водіїв УМРЕВ. На перший погляд, завдання нескладне, якби не одне але. В запитаннях безліч неточностей, та й часто вони стосувалися не тієї категорії. В сервісних центрах запевняють, більше такого не буде. Суттєвою відмінністю від попереднього тестування є те, що тепер система буде обирати не білет повністю, а кожне питання окремо. Дотепер водії мали можливість механічно запам'ятати правильні відповіді. Також це спрощувало корупційні махінації. Тепер подібні стратегії будуть неможливі. Зроблено для того, щоб не ускладнювати навчальний процес і спростити курсантам здачу екзаменів в сервісних центрах. Оновлені тести орієнтовані на те, щоб людина, яка вивчила ПДР, могла з легкістю на них відповісти. Завдяки широкому громадському обговоренню було внесено понад 800 поправок. А загалом до процесу долучилося близько 10 тисяч українців, які внесли понад 3,5 тисячі різноманітних зауважень та пропозицій. Питання зосереджені на правилах дорожнього руху, на безпеці дорожнього руху, так, на наданні медичної допомоги. Менше вже питань, які стосуються технічного стану автомобіля. І хоч досвідчені автомобілісти добре знають правила дорожнього руху, часто ними нехтують. Та, на жаль, такі дрібниці, як незастебнутий пасок безпеки або ризикований маневр, можуть мати страшні наслідки. Статистика свідчить, що лише за 2016 рік на українських дорогах трапилося понад 138 тисяч ДТП, у яких загинуло понад 4 тисячі українців, а ще 31 тисяча осіб травмовані. Відволікання водія, зокрема користування засобом зв'язку, так, коли по телефону говорить водій, тримаючи його в руках, так, далі це, наприклад, коли водій не користується світловими показчиками поворотів, тобто коли він змінює напрямок, а водій, який рухається позаду, не може вгадати, куди рухається водій, який їде попереду. Так, значить, ну і серед таких вже негрубих порушень, які теж призводяться користування пасками безпеки, ми завжди на цьому. Автомобілістам потрібно бути більш уважними на дорогах і у зв'язку з зміною деяких правил дорожнього руху. Про них також розповіли нашій знімальній групі. Змінилося правило проходження автомобіля перехрестя, де рух здійснюється по колу. Якщо раніше все залежало від знаків пріоритету, то тепер автоматично завжди той автомобіль, який знаходиться уже на колі, він має перевагу перед тими транспортними засобами, які на це коло виїжджають. У Ужгороді є такі два великі кільця, які завжди рух по них визначався знаками пріоритету. Тобто кільце було не головне, тому це такі основні труднощі були. Та і на цьому зміни не завершилися. Постановою Кабінету міністрів змінено правило використання поліцейського жезла. Зараз поліцейський жезл використовується лише для регулювання дорожнього руху. А для зупинки транспортного засобу поліцейські мають використовувати або червоний сигнальний диск, або рух руки. Крім того, після підписання угоди про асоціацію з ЄС, Україна зобов'язана внести зміни до законодавства відповідно до європейських норм. Тож, з 1 січня 2018 року міжнародні українські водійські права будуть недійсні на території країн Євросоюзу.
Починаючи з кінця 2017 року, у сервісних центрах по всій державі буде відбуватися видача нових водійських прав уже європейського зразку. Перездача уже правил дорожнього руху не передбачена. Однак фахівці заспокоюють, турбуватися не варто. З посвідченням старого зразка по території України пересуватися буде дозволено і надалі. Головне – добре знати правила дорожнього руху, адже через ДТП травмується та гине найбільше громадян України. В Ужгороді лобом в лоб зіткнулися два вази. Близько 4-ї години ранку в обласному центрі Закарпаття на вулиці Собранецькій сталася дорожньо-транспортна пригода. У сірої п'ятнадцятки розбило перед і правий бік, а темно-синю сімку розтрощило спереду. Вона також частково обгоріла. У результаті нічного лобового зіткнення двох вазів в Ужгороді водії у реанімації до лікарні доправили і пасажирку. Правоохоронці вивчають причини та всі обставини автомобільної аварії, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Ще одна моторошна аварія із постраждалими сталася на Перечинщині. Поліція розшукує водія, який скоїв ДТП у Лумшорах та втік із місця події. Правоохоронці встановлюють всі обставини аварії, під час якої постраждало троє осіб, двоє із яких у тяжкому стані. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що водій ВАЗ-2106 їхав по вулиці Центральній, не вибрав безпечну швидкість і, не впоравшись із керуванням, з'їхав у кювет та вдарився у металеву огорожу. На момент аварії у машині знаходилося четверо осіб. Двоє пасажирів із важкими травмами доставлені до лікарні. Одного із них із машини виймали рятувальники. Водій з місця події втік, його розшукують правоохоронці. Дорога, яку не ремонтували десятки років, нарешті дочекалася своєї черги. Автошлях у селі Бабичі невдовзі будуть відновлювати, про це повідомили у Мукачівській РДА. Проєктна документація вже готова, гроші відшукали і невдовзі тут мають розпочати роботи. У якому стані цей автошлях нині? Пропоную подивитися у наступному сюжеті. У селі Бабичі Мукачівського району не дороги, а суцільні напрямки. Покриття тут не ремонтували вже десятиліттями. На місці, де зараз я стою, під час злив каміння тече просто рікою. У селі під час дощу вулиці перетворюються на річки та озера. Місцеві кажуть, ходити тут небезпечно і страшно. Нерідко страждають і їхні транспортні засоби. Дорогу під час негоди тут просто розмиває. Ой, дорога дуже-дуже погана. Це вже невозможно. Кажу, 2-3 неділі треба резину міняти і робити схождення. То той знос такий транспорт, що то ужасна дорога. Це така ситуація, коли тут можеться кораблі пущати до Лібабі, що мінерим, то так. Треба пачмак так закочувати, повище коліна, то так йти. Путь не перейдеш, бо не перейдеш, бо не можеш. Я тачку в руки та лопату та сюди. Дорожниковим все встроїв. Покриття тут у критичному стані. У сільській раді кажуть, проектно-кошторисна документація на роботи з ремонту була готова ще січня цього року. Неодноразово також формували депутатські звернення, зокрема і до губернатора. Ці ями утворилися з 21 на 22 липня, тобто з п'ятниці на суботу цього року. В результаті надзвичайно сильних злив, протяжність складає 750 метрів, тобто від початку цього асфальту, де в нас є, і майже до верха села. Тобто майже вулиця Партизанська. Але він вартує гроші, він складає 1,5 мільйона гривень. І всі ці звернення були написані не дарма. Все ж таки знайшли кошти на ремонт. Депутати проголосували за те, щоб виділити гроші. 500 тисяч гривень для відновлення того мосту на Дубіно і близько мільйону на відновлення дороги в селі Бабичі. Так що в нас є вже хороші новини. Як тільки гроші будуть в нас, ми одразу домовляємося з підприємцями, які є в нас на території Мукачівщини, і нехай вони одразу відновлюють. Вже в серпні ми почнемо, і я думаю, що і закінчимо ремонт. Це невеликі гроші, так, щоб там розробляти якісь колосальні проекти, а аварійно відбудовні роботи зроблять за 2-3 тижні. Голова РДА каже, вже найближчим часом у селі Бабичі почнуть ремонт дорожнього покриття, і до кінця літа дорогу відремонтують.
Ні сорому, ні совісті. І складовище у Мукачеві поцупили сонячні панелі, що освітлювали єврейське кладовище. Їх встановили лише минулого тижня на господарській будівлі цвинтаря, що на виїзді із Мукачева у бік Іршаве. А на початку цього тижня невідомі, ймовірно, вночі вкрали. Про це повідомляє сайт Мукачево.нет. Поліцейські закликають усіх, хто, можливо, був свідком крадіжки або має інформацію про те, хто це міг зробити, повідомити правоохоронців, аби покарати винних. У Берегові мешканці гуртожитку можуть втратити житло через штрафи за сміття. Про це повідомив у Фейсбуці міський голова Берегова. Небажання мешканців гуртожитку на вулиці Богдана Хмельницького 125-127 оплачувати послуги за вивіз сміття призвело до заборгованості у більше ніж 43 тисячі гривень та накопичення побутових відходів біля будівлі. Управління міського господарства і благоустрою попереджає, що у разі продовження такої ситуації – сума боргів враховуватиметься під час продовження договору найму, адже деякі квартири є муніципальними. Людям дають тиждень, аби розібратися із оплатами. Якщо ж борги вчасно не погасять, нарахують іще й штраф, а також комунальники мають намір через тиждень оприлюднити прізвище боржників та суми недоїмок, повідомив Золтан Баб'як. Вчора у самісінькому центрі Мукачева у дворі на вулиці Пушкіна діти знайшли змію завдовжки близько 80 сантиметрів. Про це повідомляє інтернет-видання PMG.UA. Виявивши плазуна, діти кричали та гукали по допомогу. Дорослі змію били. Чимало плазунів зазвичай і біля водойм. Майже всі міські пляжі на Закарпатті до купального сезону не готові. В обласному центрі ж офіційно тільки одна відпочинкова зона біля води. Але і там немає жодних умов, і взагалі купатися тут заборонено. Більше Андрій Білканич розкаже. Літо в розпалі, а з ним і сезон відпусток. Ті ужгородці, які мають фінансову можливість, пакують валізи на море. Для тих, кому це сімейний бюджет не дозволяє, намагається відпочивати біля водойм у рідному місті. В обласному центрі найпопулярніше місце відпочинку – кар'єр та берег річки Уж. Такий відпочинок можна назвати диким, адже в обласному центрі офіційно відпочинкова зона біля води тільки одна. На території міста Ужгород визначено, згідно рішення виконкому, одна зона відпочинку на березі річки Уж в межах ботанічної набережної, на якій передбачено відпочинок біля води. Це вибрано місце у зв'язку з рельєфом самого берега ухила річки, оскільки на всіх інших воно є похиле і нема можливості навіть такої, як є зона відпочинку. Облаштована зона відпочинку знаходиться недалеко від обласної філармонії. Попри назву, вона не облагороджена. Жодних умов. Старенька альтанка, перед якою знаходиться переодягальня з душем та вбиральня. Щоправда, скористатись послугами останньої ніхто не може. На жаль, скористатися нею відпочиваючи так і не можуть. Як бачимо, на вбиральні повішений замок. Щодо можливості поплавати, то у відкритих водоймах і в такому задоволенні ужгородцям відмовлено. Ні у вище згаданому кар'єрі, ні в річці купатись не дозволено. Люди нехтують забороною і в такому випадку відповідальності за їхнє життя та здоров'я ніхто не несе. Рятувати їх буде нікому. Річка Уж гірська, має складне геологічне дно, не кажучи про можливість стрімкого підняття рівня води. Тож міській раді таких відпочивальників застерігають та закликають дбати про власну безпеку. Вона є гірською, її гідрогеологічний стан складний, річка піднялася, різко змінюється її рівень води, і неможливо передбачити її, щоб забезпечити там безпечне перебування людей в тій воді. Прикладів недбалого поводження на воді з трагічними наслідками чимало. Цього року на Закарпатті вода вже забрала 16 життів. В Ужгороді запрацював новий проект під назвою «Народна платформа розвитку та допомоги». Громадська організація покликана допомогти закарпатцям у правовому полі. Юрисконсультанти та адвокати безкоштовно надаватимуть консультації та роз'яснення у всіх юридичних сферах, а також допоможуть скласти правові документи. Більше про діяльність новоствореної громадської організації та хто до неї увійшов, дивіться вже за мить.
Кваліфіковані юристи, економісти, представники патрульної поліції увійшли до складу новоствореної громадської організації «Народна платформа розвитку та допомоги». Її мета – захист прав та свобод громадянина, іншими словами, безкоштовна кваліфікована юридична допомога для закарпатців, які не в змозі самостійно вирішити свої питання правового характеру. Тут залюбки нададуть правову інформацію, консультацію, роз'яснять ті чи інші питання юридичного характеру, допоможуть скласти чи взагалі складуть заяви, скарги, всі види заяв, ну, крім процесуальних документів, допоможуть підготувати різного типу документи, які будуть мати юридичну силу. У діяльності громадської організації окремо виділено роботу представників управління патрульної поліції. Зі слів керівника відомства, в такий спосіб патрульна поліція підвищує рівень довіри населення до правоохоронних органів. Зокрема, патрульні будуть надавати роз'яснення щодо правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху та інших правовідносин, які відносяться до компетенції патрульної поліції. Результатом нашої діяльності як патрульної поліції є виключно довіра населення. Довіра, яка народжується при спілкуванні, при діалогу із громадськістю. Звернутися зі своєю проблемою закарпатці зможуть як в усній, так і в письмовій формі. Або ж зателефонувати на телефон гарячої лінії, який обіцяють працюватиме цілодобово. Питання розглядатимуть будь-якого правового рівня, починаючи від побутових правовідносин та закінчуючи загальногромадськими. Всі ми знаємо, що відбулася децентралізація, так? Фактично, і місцевих бюджетів, і у форми управління державою, так, іде укрупнення так званих селищних громад, рад. Зокрема, в цьому напрямку ми можемо надати консультації людям, тому що люди втрачають, не знаючи законодавчі зміни, їхні права і можливості. Зі слів організаторів, в разі потреби представники громадської організації виїжджатимуть до громадян, які до них звернулись, в межах Ужгорода та Ужгородського району. У комфортних умовах відтепер виховують дошкільнят у Великобрезнянському садочку «Берізка». У закладі нещодавно завершили ремонтні роботи, тут відновили дах та фасад, у приміщення завезли нові меблі. Зробити це вдалося завдяки співпраці з чеськими партнерами. Дитячий садок номер 2 «Берізка» зараз називають зразковим, а ще рік тому стан цього закладу залишав бажати кращого. Стіни були потріскані, дах протікав. Буквально за якийсь рік ДНЗ став як новий. Оновилося повністю перекрито дах. Він потребував ремонту. Це було одне з важливих завдань і фасад. Фасад був потрісканий. Зараз у закладі виховують більше 1,5 сотні дітей. Діють тут 5 груп. У січні садочок відсвяткував свою 55-ту річницю. Та попри свій поважний вік, виглядає він ідеально. Нове життя ДНЗ отримав завдяки співпраці з чеськими партнерами, каже голова Великого Березного. Дитсадок був в жахливому стані. В червні місяці парламент Пардубицького краю схвалив виділення 500 000 крон на співфінансування нашого об'єкту. Загальна кошторисна вартість була 1 850 000 гривень. Роботи почалися після продання тендерів. Та пішли на ДНЗ не тільки європейські кошти. Фінансували об'єкт частково і селищної, районної та обласної ради. Профінансували 500 000 районна рада і майже 500 000 ми. То на самі будівельні роботи, але разом з тим ми більше 500 000 витратили на придбання меблів, столиків, матраців, всього кухонь, всього, що було необхідно дитсадок. Взагалі дитсадок, з дитсадка старого лишилися лише стіни. Це друге нове. Офіційне відкриття тут призначили на середину серпня. Сюди завітає офіційна делегація з Чехії. Під час урочистостей партнери зможуть оцінити якість виконання робіт і цілком можливо захочуть продовжити співробітництво з закарпатським селищем у інших напрямках. Заслужена відзнака. Порошенко нагородив пілота, який наосліп посадив літак у Стамбулі. Відео, як понівечене негодою судно сідає в аеропорту Стамбула, облетіло цілу мережу. Літак авіакомпанії «Атлас Глобал» потрапив в ураган. Лобове скло лайнера і його кормова частина були повністю розтрощені. Пілотам доводилось наосліп садити його в аеропорту Ататюрка. Як з'ясувалось, за штурвалом був український льотчик Олександр Акопов, який у надзвичайних умовах зумів приземлити літак і за добу став національним героєм у
Туреччині. Він отримав нагороду за мужність, за те, що врятував пасажирів судна під час негоди. Як написав на своїй сторінці у соцмережі Facebook президент України Петро Порошенко, завдяки надвисокому професіоналізму та нечуваній витримці Олександра, 121 пасажир та 6 членів екіпажу відтепер можуть святкувати свій другий день народження. Вчинку українця аплодує весь світ, а Україна пишається такими синами. У селі Шаланки Виноградівського району відбувся пілотний запуск першого в Україні туристичного потягу вузькоколійною залізницею. Більше того, він перший і серед країн СНД. Курсуватиме потяг із ретро-паровозом Боржавською вузькоколійкою, легендарний німецький локомотив ГР-280 1950 року випуску, що став героєм кількох кінострічок, протягом літа курсуватиме Боржавською вузькоколійною залізницею. Перші пасажири поїдуть вузькоколійкою вже наступної п'ятниці, 4 серпня. Фестиваль духовної пісні пройшов у Хості. На центральній міській сцені на Майдані Незалежності виступали молодіжні колективи Мукачівської греко-католицької єпархії. На урочистому відкритті фесту була наша знімальна група, тож як все пройшло, дивіться у сюжеті. 28 липня стартував 21-й єпархіальний фестиваль духовної пісні. До Хуста із різних районів області і не тільки з'їхалося багато молоді, яка своїм співом прославляла Бога. Ми очікуємо 300, я думаю, що вже тут є присутні 250, ще деякі мають приїхати з Рахова і з інших віддалених районів нашої області. І, маємо 18 виступів з різних парафій. Приїхали на цей фестиваль не тільки молодь Закарпаття, а й гості зі Словаччини. Це волонтери-аніматори, які залишають своїх батьків, своїх братів і сестер, приходять тут, щоб пожертвувати 2 тижні свого часу для того, щоб проводити літні табори, духовні табори для нашої молоді по різних парафіях. Така подія зібрала у центрі Хуста і чимало місцевих жителів. Воно й не дивно. Часом спів юних вірників просто заворожував. Самі ж учасники кажуть, із задоволенням беруть участь у такому заході. Спільна мета їх згуртовує. До того ж, усі вони тут близькі друзі. Тут ми духовно розбагачуємося, знаходимо нових друзів, краще пізнаємо Бога. Ми пробуємо цих дітей піднести до чогось більшого, ніж просто сидіти, грати в комп'ютері чи займатися тими речами, які не підносять їх духовно. Отець Павло переконаний, основна мета цього заходу – духовно збагатити нашу молодь і згуртувати їх вірою у Бога. Молодь мусить завжди мати якусь альтернативу. Так? Тобто ви мусите бути християнами, або ви мусите ходити до церкви, бо інакше Божечко на вас помахає пач. Ні, то зовсім по-інакшому. Бути християнином – то означає бути нормальною людиною. Фестиваль тривав протягом 2 днів. Окрім співочої частини, уся молодь пройшла дорогою світла, а також відвідала архієрейську літургію у соборі Святого Вознесіння. Мені приємно і те, що багато діток, які приїхали від Перечина до Рахова, разом із нами. Багато друзів, людей зібралося. Ми гарно співаємо релігійні пісні, молимося. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На цьому у нас все. Вже завтра на вас чекає підсумкова програма «7 днів», де ви дізнаєтеся також про таке. З новим головою позбавили крісла, народне майно, як виштовхують журналістів, контроль якості, харчі із сюрпризом. На цьому я з вами прощаюся. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одній мені сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!